Ось у такий одяг вберуться соціальні працівники Дніпра. Поки що екіпіровка на макеті. Незабаром її почнуть шити. Чекає на нове робоче вбрання і пані Ольга. Вона брала участь у розробці дизайну, радила колір та фасон. Каже, її побажання врахували. Така одежда, що приходиш в дом, видно, що ти соціальний працівник. Є такі люди, що ми к новим приходимо, люди можуть пугатися. Поэтому, ну, мне кажется, это очень удобно, и особенно вот рюкзаки, я тоже считаю, что это очень удобно, потому что руки заняты все время в сумках, а сзади должны быть какие-то свои там документы, блокноты, то есть рюкзак – это очень хорошая идея. Наплічники, футболки та куртки-трансформери отримають понад півсотні соцпрацівників, які обслуговують підопічних вдома. А 200 співробітників, які ведуть прийом громадян, вдягнуть спеціальні брюки, сорочки, спідниці та жилети. У нас бывают такие моменты, мы работаем с незащищенными слоями населения, то есть у нас сотрудники ходят по домам, им открывают двери, и то есть фирменный одяг, фирменная одежда, она будет обезопасит также и жители города, и также сотрудника социальной защиты, ну, то есть будет видно, кто идет, куда идет и зачем идет, что человек находится на работе. Працювати над дизайном нової форми почали ще навесні. Для цього у міському терцентрі створили робочу групу. Зійшлися на синьому, білому, темно-червоному та сірому кольорах. Обов'язковий елемент на одязі – логотип міста. Учли всі пропозиції, тобто який би ви хотіли цвіт, так як це жінка, щоб було приємно ходити. Або, наприклад, якщо це емблема, як вона буде виглядати. Нову екіпіровку соцпрацівники зможуть приміряти вже восени. Комплекти будуть літні й зимові. Подбають і про запасний одяг. Альона Гребельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».